Отче Святий, ради імені Твого бережи їх, тих, яких Ти дав мені. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всесвітліші, всечесні, преподобні отці, дорогі сестри і брати в монашестві, дорога достойна наша Харківська громада, мужнього, незламного українського Харкова, вірні нашого екзархату на тих слобожанських землях, дорогі брати-семінаристи, наша молоде, наші діти. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, у цю неділю, яка безпосередньо слідує за святом Вознесіння Господнього, коли ми з вами прославляємо Христа, який вознісся на небо, і очікуємо приходу Духа Святого, бо на другу неділю ми будемо мати велике свято П'ятидесятниці, святкуючи сьогодні пам'ять святих отців Першого Нікейського собору, які нам подарували символ віри, яким молимося щодня у кожній літургії і сьогодні, ми з вами у цей день, цей момент споглядаємо молитву нашого Спасителя. Щойно ми чули у Святому Євангелії слова архієрейської молитви Ісуса Христа. Молитви, яку Він промовив на Тайній вечері, з одного боку прощаючись із своїми учнями, бо Він відходив на страсті, смерть, воскресіння, а відтак у Вознесінні вертаючись до слави свого Отця, яку Він мав перед сотворенням світу, але водночас запевняючи їх силою своєї присутності, силою свого небесного синівства залишатися разом з ними аж до кінця віку. Сьогодні, коли ми дивимося, як Ісус молиться до Отця, ми начебто чуємо слова святого Августина, який говорив, що так як Він зійшов з небес на землю, але небо не покинув, так Він вознісся з землі на небо, не покидаючи нас тут, на землі сущих. А молячись, Ісус молиться у нас, з нами і за нас. Господь молиться у кожному з нас, як син до свого Отця. Цікаво, що ми сьогодні чуємо наче таку дуже особисту, інтимну розмову сина з отцем. Але та розмова, та молитва лунає сьогодні внутрі кожної віруючої людини. Кожного сина і доньки Божої, який прийняв дар усиновлення у святому таїнстві хрещення. Христос молиться з нами. Бо ми з вами є тілом Христовим, а Він є главою. Навіть коли Христос вознісся на небо, Його тіло не було обезголовлене. Кожного разу, коли ми як церква, як спільнота вірних збираємося на молитві, Він є між нами. Кажучи, там, де двоє або троє зійшлося в моє ім'я, там я є посеред них. І ми, формуючи це тіло Христове, сьогодні маємо Його самого, який молиться з нами. Промовляє слова кожної нашої особистої молитви до свого Небесного Отця. Часом ми думаємо, що нам треба голосніше або інтенсивніше молитися, бо, мовляв, Христос має нас вислухати. Але Він молиться кожного разу з нами. Більше того, нашу молитву Він робить своєю. Він особисто, як глава церкви, глава свого тіла, промовляє її до свого Небесного Отця. І Він молиться за нас. Ми чуємо ці дивні слова,
слова молитви заступництва. Отче святий, ради імені Твого збережи їх. Тих, які дав Ти мені, бо вони Твої. І все моє Твоє. Далі каже, не тільки за тих молюся, але за тих, які увірують, задля їхньої проповіді в Твоє ім'я. Я дав їм Твоє Слово. Я дав їм те життя, яке Ти даєш кожному, хто вірує. В тій хвилині, коли ми з вами зійшлися сьогодні на цю божественну літургію, яка властиво є тайною вечерею Христовою, таїнством Його тіла і крові, зараз, у тій хвилині, Христос молиться. Молиться у нас, з нами і за нас. Отче святий, ради імені Твого збережи їх, тих, яких Ти дав мені. Дорогі брати і сестри, сьогодні це є молитва вашої мати церкви за вас. За наш Харківський екзархат. За цю зранену землю, на якій понині тече кров. Звідси до кордону російського чи до Вовчанська, де йдуть активні бойові дії, є кілька десятків кілометрів. Ми чуємо вибухи, молячись у цьому храмі. Тому ця молитва церкви за вас, за наш екзархат, тут є дуже особливою. І сьогодні ми приїхали, щоб молитися, дякуючи Господу Богу за перших 10 років цього окремої клітини тіла Христового, яким є спільнота єпископів, священників, монахів і монахинь цього екзархату. Ми сьогодні хочемо подякувати всім попередникам, які властиво збудували нашу церкву на тих слобожанських землях. Між нами є велика Степан Меньок. Ви всі його пригадуєте як свого єпископа, екзарха Донецько-Харківського. А 10 років тому ви отримували свого владику. Владику Василія. Я пригадую, як відбувалася ця інтронізація його в цьому маленькому-маленькому приміщенні цієї каплички, яка стоїть збоку. Але ми тоді бачили, з нами і за нас, і у нас молиться сам Син Божий. Він є фундаментом, наріженим каменем цього екзархату. І на ньому він буде будуватися і рости. І так сталося. Ми дякуємо сьогодні, що наш архієрей, глава нашої церкви Ісус Христос, тут взиває до свого Отця за своїх. Я хочу сьогодні сердечно подякувати усім тим, які невтомно працюють цьому Божому винограднику нашого Харківського екзархату. Владиці Васильєві, владиці Ігорові, Ісіченкові, всім нашим священникам, які тут сьогодні так численно зібралися, сестрам. Тому що вас тут Господь Бог особливо захищає, тому що ви найбільше наражені на різні небезпеки. Але сьогодні я би хотів промовити на цілий світ, саме звідси, з Харкова. Харків стоїть! Харків бореться! Харків молиться! Бо у ньому, з ним і за нього молиться сам Син Божий до свого Небесного Отця силою і благодаттю Святого Духа. Сьогодні звідси хочу зробити заклик до цілого світу, бо я знаю, що зараз при помощі цієї живої трансляції разом з нами моляться сини і доньки нашої церкви в різних куточках України і цілого світу. Харків потребує допомоги. Тут, у цьому святому храмі Святого Миколая,
тисячі людей кожного дня отримують належну допомогу. Тут є волонтери, які, ризикуючи своїм власним життям, годують нових біженців з Вовчанська чи з інших частин України. Всіх тих, хто сьогодні чує мене, прошу, зробім все, щоб руки волонтерів, руки нашого владики тут у Харкові ніколи не були порожніми. Ми знаємо, що це є молитва, це є бажання, це є прагнення самого Господа Ісуса Христа. На всіх вас дивлячись, я сьогодні прошу, Отче Святий, ради імені Твого Святого, збережи їх, тих дітей, ту молодь, тих незламних людей, які сьогодні дивують світ, збережи їх і дай їм силу перемоги добра над злом. І ми знаємо, що якщо сам Син Божий молиться у нас, з нами, за нас, Отець Небесний нас чує, Його чує, і наша і Його молитва буде вислухана. І це доводить дійсність десятилітньої історії цього молодого харківського екзархату. Отче Святий, в ім'я Твоє збережи їх. Сьогодні Україна святкує День Батька. Цікаво, в устах самого Ісуса Христа слово «Отче», «Авва», «Татусю», цей День Батька тут у Харкові звучить по-особливому. Сьогодні серед вас ми маємо татусів, за яких молимося. Але сьогодні Україна молиться за батьків, синів України, які із зброєю в руках сьогодні захищають. Наш народ, нашу молитву, наше життя сьогодні і наше майбутнє завтра. Сьогодні за тих наших батьків, за якими плачуть їхні діти, прощаючи їх на фронт тим словом «татусю», ми за них молимося. Отче Святий, ради імені Твого збережи їх. Дай їм ту життєву силу і віру в Твою перемогу, яку Ти даєш Україні. Збережи їх. Дай їм живими, неушкодженими, переможцями повернутися до своїх дітей. Щоб вони ще раз почули від своїх дітей слово «тату», «татусю», «отче». Сьогодні ми відчуваємо, як бринить те слово у наших серцях. Але цікаво, що сьогоднішнє Євангеліє закінчується словами про радість. Христос молиться і передвіщає якусь таку радість, якої ніхто у нас не зможе забрати. Жоден злий задум і намір ворога, жодна зброя чи людська сила. Бо як Бог перебуває у людині, хто може забрати у нього цю присутність? Каже апостол Павло, хто мене може відділити від Христа? Чи муки? Страждання – ніхто і ніщо. Отче Святий, ради імені Твого, збережи їх, бо вони Твої. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава.